У кожного зі спецпризначенців за плечима понад 10 ротацій, та рідні щоразу відправляють їх, як уперше. Вінничанка Галина проводжає брата на фронт. Каже, вони і так довго не бачилися, а тут ще й чергова ротація. Це дуже важко дивитися і відпускати людину, знаючи, що там може бути. Ось, тому я прийшла побажати всього найкращого, сказати, що я буду молитися за свого брата, щоб в нього було все добре, щоб він повертався. Ну, іначе ж бути не може. Сам же спецпризначенець небагатослівний та настрій має бойовий. Повернемося всі, виконаємо бойові задачі. Позитивний настрой, все хорошо. Із початку війни на сході України батальйон спецпризначення «Вінниця» виконує бойові завдання на першій лінії вогню. На сьогодні є одним із найбоєздатніших підрозділів Вінницької області. Це охорона публічної безпеки, у першу чергу, виявлення та знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, блокпост. На блокпосту вони відсіюють, виявляють сепаратистів, ті, що проходять по базам, ну і так далі. За бездоганну службу в зоні антитерористичної операції понад 30 бійців батальйону відзначили орденами. Після останніх настанов від командування – кілька хвилин на фото та обійми і в дорогу на схід, де бійці упродовж 2 місяців відновлюватимуть і підтримуватимуть правопорядок на території Донецької та Луганської областей. Юлія Волокотрав, Олег Смаковський, телеканал «Віта».